потребувач мене, Сергійко. Я заміж виходжу. Мого брата більше немає. Вона жива, щаслива. Марта за все заплатить. Ви купатиметесь у золоті, якщо погодитесь стати сурогатною матір'ю. Я твоя справжня мама. Мама сина обійняла. Ти поверни мені очей вогні. Ти поверни мені щасливі сни. Сину! Дитина як помста. Дві матері. Скоро на 1+1.